Итак, знаходимося ми на ділянці екстремально-посівного соняшника. Сьогодні у нас 9 жовтня. Вночі молотили соняшник. Значить, такий у нас такий проход. Якби по втратах. Тільки пусте зерно. Пусте де-не-де попадає. Молотимо класом лекціоном 450-м. Якби так. Натура соняшника. Вночі міряли вологоміром. У нас вологомір, який міряє натуру одночасно і вологість. Натура соняшника виходить 410-435. Вологість 9,4 крусили. Це було 3-ся ночі. Така ситуація. Є соняшник у нас. Сьогодні будемо добирати. Поїхали забирати одне поле там незручне. Тому що дощі. Так, потім ми ще цей соняшник проганяємо ОВС-кою. Забираємо сорність. Сорність, до речі, невелика, чисто йде в бункер. Якщо вийде, покажу відео. Ну, в принципі, якось так. Дуже задоволені. По врожайності йдемо на 3,3 орієнтовно по бункерах. Поки непогано. Змолотимо всю площу, потім будемо знати чіткий результат нашого господарювання на цих полях. Натуру і вологість. Опа. Сандер. І на цей. Чик. Зараз на один один і цю будь гречу. Дев'ять і сім. 44,1. Вологість і 441 грам маса натури. Чітко.